У київському метро напередодні шукали вибухівку. Про замінування телефоном повідомив анонім. 3 години станції Театральна, Хрещатик, Майдан Незалежності були закриті. Потяги проїжджали повз без зупинки. Наші кореспонденти з подробицями. Шановні пасажири, станції Хрещатик, Театральна, Майдан Незалежності, зачинені. Такі оголошення звучали із гучномовців у вагонах, на платформах і на вході в підземку. Побачивши співробітників метрополітену, пасажири обступають і запитують одне й те ж саме. Хто знає, надовго це все? Біля переходу із Золотих воріт на Театральну стоять кілька міліціонерів. Чи надовго тут все перекрили, й самі не знають. А ви не знаєте, це надовго взагалі? Чи переходить по землі на красний вір? Двері під замком. Всередині працює міліція, експерти і сапери. Це станція метро «Майдан Незалежності». Зараз сонце, слухай мою команду. Перший ряд стоїть лицем до дверей. Перший ряд. А це активісти ззовні. Виставляють свої кордони біля дверей метрополітену. Жінок і літніх людей просять залишити підземний перехід. Якщо будуть наступати і бити нас, ми також не будемо дивитися їм в глаза. Ми також будемо виступати проти них. Живий ланцюг розступається раз по раз, щоб будь-хто міг посмикати зачинені двері. А на горі вже й політики, й прості кияни тільки здогадуються, чому закрили підземку. Та то брехня, яка замінувала. Знаєте чому? Щоб народ не виходив, щоб не додався сюди народ. Першою з 3 паралізованих станцій запрацювала Театральна. Близько 4 годин вечора на сайті метрополітену з'явилось оголошення. Вибухівку там так і не знайшли. А у 6:30 теж саме написали й про Майдан, і про Хрещатик. Ольга Коростельова, Людмила Горбач, Ярослав Кричко, Ірина Романова, Вадим Свиридонов, Андрій Кузнєцов. Новини, телеканал «Інтер». Ближче до ночі станції Хрещатик та Майдан Незалежності знову закрили на вхід та вихід. Як повідомили нам у столичному метрополітені, у ці хвилини вони працюють лише як станції для пересадки.